Уже в сьому на Тячівщині проводять фестиваль колядок. Конкурс різдвяних колядок, який проходить уже сьомий рік поспіль, проходить на Тячівщині за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Цьогоріч змінили формат заходу, проводять його у формі фестивалю. Кожен із учасників отримав солодощі, а колективи – потрібні та корисні для навчальних закладів подарунки. Учасники кажуть, задоволені фестивалем. До того ж, усі по-особливому люблять це свято. Я люблю Різдво. Тому що тоді дуже весело, збирається вся родина. Мені дуже сподобалося виступати. І Різдво – це дуже гарне свято. Воно мені подобається. Я його дуже сильно люблю. Батьки і вихователі ж кажуть, працювати із дітьми було просто. Заохочення і бажання робить свою справу. Дуже люблю з дітками працювати. Ми ходили, колядували і по селу, в депутатський корпус, всіх працівників, всю інтелігенцію села колядували кожного. Діткам було цікаво. Він дуже задоволений. Мамку, я ще буду ходити колядувати і приймати участь. Участь дітей у таких заходах вкрай важлива, адже це свідчить про збереження традицій і культурний розвиток дітей. Розвивається усна народна творчість, а також збереження тих традицій і надбань нашого рідного краю у наступних поколіннях.